Вносити кандидатури міністрів буде прем'єр за погодженням з коаліцією. Такої домовленості досягли учасники коаліційних переговорів, повідомив представник блоку Петра Порошенка ударівець Віталій Ковальчук. А у Народному фронті кажуть, що у новому уряді мають бути представлені усі політичні сили, що увійдуть до коаліції. У президентському блоці відкидають ймовірність того, що учасникам коаліціади не вдасться узгодити текст коаліційної угоди до початку роботи нового парламенту. Одним із суперечливих питань є судова реформа. Компромісу щодо суддів, люструвати яких можна лише через зміни до Конституції, шукали саме під час сьогоднішнього раунду переговорів. Про створення коаліції нині домовляється 5 політичних сил. До блоку Порошенка, Народного фронту та Самопомочі приєдналась Батьківщина та Радикальна партія. Перше засідання нової ради планують провести на початку грудня. Станом на п'ятницю ми хочемо підготувати остаточний текст, який ще раз надати для обговорення, остаточного вже обговорення представниками громадськості, експертами, для того, щоб вже на початку наступного тижня вже ми могли спокійно парафувати цей текст, і коли відбудеться перше засідання Верховної Ради, зможе бути підписана коаліційна угода. Я не скажу, що мені подобається, як йдуть перемовини в окремі моменти. Є політиканство, є справді спроба не зробити важливі кроки. Але оскільки нам все одно нема куди діватися, нам треба домовитися навколо рішень, які зараз потрібні країні.